Так, це коло навколо Юрій Буряк. Так, по-перше, це затемнення. Так, навіть. Далі досвід. Досвід Юрія Буряка. Дуже цікаво. Коло навколо. Роман Сонетарій. Чо, блядь? Хто тільки не творив тебе. Молдавський князь і збігли Ефіоп. Один на Х і семеро на Б. Сліпець, безумець і відвертий жлоб. Пів Азії, Європа, скопом вся. То де ж питоме, де не де колцов? Що, бля? Єсенін, решта, мов косяк. Жит за чучмеком, за хохлом кацо. Через одного чуть ординський гик. Від рина ли замін. Халдейський звик. До чого ж тут Распутін чи Рубцов? Чужий собі російський материк. Духовності бід відимих основ, як Маяковський і як Ліля Брик. Так. Ну, так, це Юрій Буряк.